Так. Привіт. Якщо у вас Seat Leon, я думаю, що вам приходиться буде міняти лампочки, поворотники. Дякую одному блогеру, який написав, як поміняти. Ну, для чого, що потрібно для того, щоб поміняти лампочку? Потрібно, перш за все, відкрити капот, знайти, де та лампочка. І, перш за все, да, пласкогубці для того, щоб я тут викрутив лампочку. Звідси пласкогубцями. Бачите, що стоїть вона от таким місцем, пальцями неможливо викрутити. Приходиться крутити пласкогубцями. 45 градусів проти часової стрілки. Купив дві лампочки, зараз заміню і покажу, як це робиться. Я вставлю. Два фіксатора. Провернув, є. Ну що, пішли. Треба добре її тягнути, щоб вона дуже тяжко було витягнути, але я витягнув, ну, мучився руками хвилин 10, але взяв ще пласкогубці за 5 хвилин, смикуючи, і витягнув. Зараз будемо пробувати. Так. Тепер можу показати замінену лампочку. Все світиться. Звичайно, це з цієї сторони. З лівої сторони буде трошки проблематичніше, тому що у нас тут стоїть такий ящичок, який не просто буде влізти. Треба буде ще меншими пласкогубцями доставати. Якщо вам сподобалось, як заміняти передній поворотник на Seat Leon. Такий наш Seat Leon. Ставте лайки.